І сьогодні от приклад того, коли дружні наші відносини з Литовською Республікою дають певний результат. Ми відкриваємо модульне містечко, за нами будується школа за підтримки уряду Литви. Адже Україна для нас є не лише одним із найважливіших партнерів, але й найкраще, найближче, наймиліше друге. Війна, на жаль, продовжується, але Литва не чекає, і ми почали допомогти вам відбудовувати вашу країну, і сьогодні ми бачимо цей гарний, чудовий приклад модульне містечко. Ми дуже сподіваємося, що люди, сім'ї, діти, які постраждали від наслідків війни, зможуть знайти тут притулок. Можуть передивитися телевізор, програми, поспілкуватися. Цей модульний блок, він новий, він більш модерновий, ніж інші, які в нас є вже на містечку. Він складається з 36 кімнат. Ну і так само є зони кухні, туалети, ванни, душові кімнати. Ось таку маємо кімнатку, вона стандартна, вони всі стандартні, складаються з 4 кроватей, зі столика, стільців і шкафи. Зазвичай вони розраховані на 4 людей, але в більшості тут живуть сім'ї, які складаються, там 2-3 людини, тобто не більше. Ми не підселяємо до родини інших людей, не вкомплектовуємо в повному обсязі, щоб людям було тут комфортно проживати. Чим відрізняється ця кімнатка тим, що тут, окрім конвектора, який опалює, ще встановлено додатково кондиціонер на літо, тому вони більш комфортні і більш зручні для проживання. Тут ми зараз знаходимося на нашій кухні, вона новенька, з новим обладнанням. Додатково тут встановлені витяжки для того, щоб було комфортніше готувати. Нові плити, вони вже навіть з духовими шкафами для зручності людей, тут можна навіть випікати, тому що до цього в нас такої можливості не було. А в нас є мікрохвильова піч, в нас є холодильники, в нас є чайники, тобто все необхідне для приготування їжі. Тут можна поїсти, поспілкуватися, попити разом каву. Це кімната відпочинку, ми її так називаємо. В принципі, це кімната для розваг. Ми можемо тут подивитися телевізор, розважитися, провести якийсь майстер-клас. Тому що містечко – це не просто скупчення людей, у нас тут повна соціалізація. Це як наше власне маленьке місто, в якому ми живемо. Ми спілкуємося, ми одружуємося, ми вивчаємо англійську мову, ми дивимося телевізор. Ну, тобто тут різноманітні заходи проходять. У нас навіть завітали на 8 березня дівчата-парикмахери, які нам влаштували День краси. У нас дуже цікава вечірка була, коли до нас приїхало 70 байкерів, і вони катали наших діток навколо містечка. Діти просто були в захваті. Сьогоднішній вже функціонує 5 модулів, 6-й в режимі будівництва. Теж найближчим часом чекаємо заселення. Зараз проживає діток 29 вже на сьогоднішній день. Приблизно зараз десь 290 людей проживає. Але вони трошки, ну, хтось знаходить роботу, виїжджає, хтось не знаходить роботу, залишається. Тобто це тимчасове містечко, і ми би були раді, якби люди знаходили для себе роботу, постійне житло, якесь навчання для себе цікаве.